Якщо ви довго чекаєте на зупинці, мерзнете, а трамвая нема і нема. Цілком можливо, що десь на колії хтось припаркував свій автомобіль. Або сталося ДТП, і водії в цей час з'ясовують стосунки між собою. Кожного місяця від таких випадків «Львівелектротранс» зазнає збитків на сотні, а то й тисячі гривень. Щоб наробити збитків і зіпсувати настрій сотням пасажирів, багато не треба. Вистачає залишити машину так, щоб трамвай не проїхав. У січні у Львові було 3 такі випадки та ще 38 зіткнень автомобілів. Трамваї і тролейбуси минулого місяця стояли 41 годину. Гроші за це «Електротранс» потім стягує із винуватців пригоди. Виїжджаємо на місце ДТП. Якщо встигаємо, то зразу збираємо з водіїв їхні дані контактні, щоб це все було в пришвидшеному варіанті. Ну і потім, відповідно, пишеться претензія, береться загальний втрачений кілометраж, рахується і надсилається безпосередньо тій людині, яка затримала рух трамваю. Сума претензії від 200 і до 5 тисяч гривень. Залежно від того, скільки часу винуватець заважав руху. Інспектори ДАІ твердять, стараються якомога швидше дістатись до місця пригоди. Але там, де аварія, там зазвичай і затори. Аварійна бюрократія теж займає час. Складається схема дорожньо-транспортної пригоди, відбираються пояснення, складається протокол про адміністративне правопорушення, якщо немає потерпілих у цій дорожньо-транспортній пригоді, на ту людину, яка спричинила дорожньо-транспортної пригоди. Сам процес оформлення дорожньо-транспортної пригоди займає близько 20 хвилин. Якщо на маршруті щось трапляється, про це миттєво дізнаються тут. Це диспетчерська «Львівелектротрансу», яка в реальному часі стежить за кожним трамваєм і тролейбусом. Якщо трамваї зупиняються, десь в нас трамвай зупинився, значить над трамвайчиком загорається, якщо він стоїть більше 5 хвилин, загорається така червона цифра. Або водій нам дзвонить, або оператори зв'язуються з водієм в телефонному режимі. І вияснюємо причини. А це ще одна диспетчерська «Львівавтодору». За поведінкою водіїв на ключових перехрестях пильнують камери спостереження. А на двох маршрутах, двійці і шістці, уже місяць працює система пріоритетного руху для трамваїв. Система локалізує трамвай перед перехрестям, відповідно подає сигнал системі для того, щоб випустити машини з перехрестя, які мішають трамваю проїхати. По даним, це є в середньому 20% пришвидшення проходження перехрестя трамваю. Донедавна середня вартість простою одного вагону була 185 гривень за годину. Зараз цей показник підняли до 245. Арсен Данилюк, Олег Кухар, головні новини Львова.